Доброго ранку, панове. З вами, як завжди, у цій порі наш «Укравтоконтинент». Програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників України. Дивіться у сьогоднішньому випуску. Туреччина і Китай стають ближчими. Триває робота над лібералізацією перевезень з Анкарою та підписанням двосторонньої угоди з Пекіном. Вічно молода тема на автошляхах. В Україні завершується тижневик з безпеки дорожнього руху. Страхові дрейфування. Як перейти з однієї компанії до іншої. Не ювілей, але важлива дата. АСМАП України відсвяткувала своє 28-річчя. На тлі тривалого непорозуміння, пов'язаного з хронічним дефіцитом польських дозволів, будь-які успішні двосторонні контакти українських чиновників не можуть не сприйматися позитивно. Цього тижня таких контактів було відразу два. Спершу в Україну завітали представники Міністерства транспорту Туреччини, котрі разом зі своїми українськими колегами нині активно працюють над запровадженням лібералізації двосторонніх та транзитних перевезень між двома країнами. Відповідна домовленість була досягнута ще торік під час одного із засідань змішаної комісії з питань міжнародних автоперевезень. Нині ж перемовини фактично виходять на фінішну пряму. Сьогодні відбулась консультація українсько-турецької консультації з питань внесення змін до угоди про міжнародне автомобільне сполучення. І ці якраз зміни стосуються лібералізації двосторонніх і транзитних перевезень. Якраз зараз йдуть обговорення кожної статті цієї угоди і відповідно вже приймається узгодження рішення. За прогнозами експертів, остаточно зміни будуть напрацьовані уже на початку наступного року. А після їхнього ухвалення новий текст двосторонньої угоди має ратифікувати парламент. Інший транспортний прорив цього тижня спостерігався у стосунках із Китаєм. Нагадаємо, ця держава лише нещодавно приєдналася до Конвенції міжнародних дорожніх перевезень. І саме зараз її фахівці активно працюють над ухваленням двосторонніх угод із багатьма країнами. Україна також у цьому переліку намагається не пасти задніх. Ще торік на рівні заступників профільних міністрів було досягнуто принципової домовленості про розробку тексту угоди про автомобільне сполучення між Китаєм та Україною. Цього тижня китайська делегація завітала до Києва на відповідні перемовини. Це є зустріч експертів з підготовки тексту, з узгодження тексту цієї угоди. За результатом цієї зустрічі буде підготовлено спільну позицію. І якщо ми досягнемо за цю роботу, за ці два дні консенсусу, то тексти підуть на внутрішньодержавні процеси узгодження. І ми очікуємо, що так воно і відбудеться за ці два дні. І тоді коли можна очікувати саме підписання? Ну, як було сказано представниками Китайської Народної Республіки, підписання відбудеться або під час візитів голів сторін, або до Китаю, або до України, або це відбудеться на якомусь важливому заході міжнародного характеру, як то зустріч Міжнародного союзу автотранспорту, наприклад, або інших міжнародних форумах. Міжнародні автоперевізники уже давно чекають появи такого важливого документа, адже освоювання китайських ринків, котре відбувається через відродження великого шовкового шляху, цікавить дуже багатьох. І сьогодні це відродження стало ще на крок ближчим. Тема безпеки на автомобільних шляхах уже багато років залишається, скажімо так, нев'янучою як для автомобілістів, так і для пішоходів. Щороку восени у нашій державі відбувається спеціальний тижневик, присвячений цій проблематиці. Різноманітні структури від профільного міністерства до фахових експертів з-за кордону організовують ті чи інші заходи, здатні поліпшити загальну ситуацію. Нинішній рік винятків не склав. Чиновники навіть заявили про необхідність створення спеціальної структури, відповідальної за безпеку. Питання безпеки дорожнього руху на сьогоднішній день дійсно є трошки розпорошеним, і треба зрозуміти, яким чином з цим боротися, тому що навіть один контролюючий орган, якщо міністерство формує політику, а в нас є МВС, яке має притягати до відповідальності, навіть цей один орган, він має бути дуже розумно створений, якщо його створювати, тому що є дві різних інституції. Попри всі намагання
намагання поліпшити ситуацію з дорожнім травматизмом у нашій державі, рівень дорожньо-транспортних пригод в Україні усе ще значно вищий, ніж у країнах Європейського Союзу. Офіційна кількість смертей в результаті ДТП за останні 3 роки наближається до 3,5 тисяч щорічно. За 26 років незалежності близько 160 тисяч осіб були постраждалими, і більше мільйона, на жаль, загинули, і більше мільйона отримали поранення. Це дуже великі показники, це дуже важкі цифри, і перед нами поставлено завдання, ви знаєте, до 2025 року, щоб ці показники фактично стали нульовими. І як поєднати ці два принципи? Побудувати більше доріг і врятувати якомога більше людських життів. Я нещодавно ознайомлювалася з одним з досліджень, яке проводило Європейський Союз. І там дуже цікава такий фактаж, що при збільшенні швидкості на 1% кількість ДТП зростає на 2%. І, звичайно, що в містах ця цифра більша, там за містами, де не така велика концентрація транспортних засобів і пішоходів, вона менша, але все одно, от в загальному, в середньому, якщо взяти, швидкість зростає на 1%, відповідно, кількість ДТП на 2%. Зараз у Верховній Раді розробляються чергові зміни до закону про автомобільні дороги. Зокрема, вони передбачають проведення спеціального аудиту безпеки автомобільних доріг. Та й з Державного дорожнього фонду на потреби безпеки передбачено виділяти 5%. Щоправда, цього тижня депутати знову зазіхнули на цей спеціальний фонд. Позавчора, ухвалюючи зміни до бюджетного кодексу, обранці, попри заперечення від профільного комітету, передбачили, що частина акцизного збору, що й формує дорожній фонд, залишатиметься у місцевих бюджетах. Загалом йдеться майже про 8 мільярдів гривень. Страхування ризиків під час доставки вантажу – один з основних пріоритетів компанії «Перша». Тому то їй довіряють сотні вітчизняних міжнародників. Програма страхування відповідальності перевізника передбачає прописану в угоді компенсацію за втрату чи пошкодження вантажу під час його доставки клієнту. Додатково до договору можуть бути включені ще й такі ризики – відповідальність за помилки та упущення, відповідальність перед третіми особами та за можливі витрати. У нас зараз модернізований договір страхування відповідальності перевізників ЦМР і ТТН. І ми ще додали додаткові опції – це покриття поганих доріг. В зв'язку з тим, що в нас в Україні дороги зовсім погані, тому це дуже покриття потрібне нашим перевізникам. Також ще в нашому договорі змінилася франшиза. По ризику пожежа франшиза для наших перевізників завжди нульова. Для членів АСМА цієї осені компанія «Перша» запустила оновлену програму страхування відповідальності автоперевізника, доопрацьовану з урахуванням побажань своїх клієнтів. Страховики впевнені, їх продукт найкращий з тих, що сьогодні є на ринку. У нас є зараз така акція, перехід називається, по ЦМР страхування. Якщо перевізник не страхується в нашій компанії, але йому дуже зацікавлені ці опції були, тому що ми компанія, яка вже багато років обслуговує наших перевізників професіонально з кваліфікаційними співробітниками. Тому ЦМР-перехід – це така програма, коли перевізник приходить до нас, приносить інший договір страхування і отримує ті ж самі умови страхування, ті самі франшизи, ті самі наповнення, але з меншою ціною. Ми йому 100% гарантуємо знижку в 10%. Договори страхування адаптуються до потреб і побажань кожного перевізника завдяки гнучким умовам ризик-менеджменту і широкому спектру додаткових опцій. Крім того, незмінним залишається високий рівень сервісу та професіоналізму працівників страхової компанії «Перша». Ще в нас є додаткові знижки, якщо перевізник забезпечує свій транспортний засіб GPS-системами від крадіжки. Він автоматично також отримує 10% до страхового тарифу, який в нього є. За минулий рік компанія «Перша» виплатила за договорами страхування відповідальності перевізника понад 2 мільйона гривень. Характер цих подій був різним. Мали місце і займання автомобіля з вантажем, і пошкодження вантажу в результаті ДТП і крадіжки товару. Проте незмінно компанія приходила на допомогу міжнародникам, сумлінно виконуючи взяті на себе зобов'язання за договорами страхування. Наш ефірний час добігає кінця. Але перед тим, як попрощатися, нагадаю, цього тижня Асоціація міжнародних автоперевізників України відсвяткувала своє 28-річчя.
Історію асоціації пишуть люди, тому про них наша коротенька замальовка. Асма, наша праця народи єднає. Асма, з нею завжди в дорозі надійно. Щирість ідолиця, спілка правильнася, водії зігріває серця. Асма, справжня дружба кордонів не знає. Асма, наша праця народи єднає. Асма, з нею завжди в дорозі надійно. Щирість ідолиця, спілка правильнася, водії зігріває серця. Щирість ідолиця, спілка правильнася, водії зігріває серця.